Юля це зробила. Вона в нас одна єдина, хто це може зробити і вміє. Ну що, нас чекає ще кілька неймовірних історій. І зараз на цій сцені з'явиться дівчина чудова, красива, яка вже сьогодні тут була на сцені, Дарина Брикайло. І вона розповість про те, як це бути не ідеальною і при тому почуватися чудово. Дарина Брикайло. Так, я другий раз буду виступати. Я сподіваюся, що не всі втомилися. Я дуже сподіваюся, що всі отримують насолоду від цієї події. Я особисто отримую нереальну насолоду. Я вже з вами сьогодні познайомилася. Хочу ще трішки про себе більше розказати саме в форматі цієї лекції. Я та людина, про яку кажуть, людина зі стержнем, я смілива дівчинка та я сильна особистість. Але разом з тим я вважаю, що всі ми, в принципі, вже є сильними особистостями, можемо бути ще сильнішими, але моя лекція сьогодні навпаки про те, як дозволити собі бути слабкою та не ідеальною. Це моя історія, яку ви сьогодні вже чули, а це фотографія, мені вона дуже подобається. Це ми з дітьми граємося в Snapchat, і ця фотографія дуже гарно ілюструє, як можна бути взагалі не ідеальною. Я трошки хотіла розказати про свій шлях прийняття діагнозу, бо не дивлячись на те, якими ми є сильними особистостями або емоційними особистостями, ми всі проходимо один і той самий шлях прийняття. І треба дуже чітко це розуміти. Чому? Тому що в мене були всі етапи. Я була я і злилася, я і була апатичною, я і була в депресії, я про це далі розкажу. І так само я прийшла до того моменту, коли я сказала, так, я приймаю, що в мене є діагноз. Я не злякалася діагнозу. Я, коли щось знайшла в грудях, я одразу пішла до лікаря-онколога-хірурга. На той момент я тільки закінчила годувати найменшого сина. Мені ставили будь-які діагнози, починаючи з застою молока, фіброаденома. Я ходила так півтора року. До речі, що мені хотілося, на що звернути увагу, до того, що в той момент я повністю довірила своє лікування лікарю. Тобто він казав, що це застою молока. А, клас, окей, все, пішла. Тобто я не перевіряла це рішення, я не зверталася до іншого спеціаліста, я повністю поклала всю відповідальність на лікаря. І так я до нього ходила періодично, там через кожні три місяці робила УЗІ, я пила якісь там крапельки, я мазала гарно гормональною маською все це діло. І десь через, мені здається, там півтора, може трошки більше, він казав, ладно, давайте ми це вже виріжемо, щоб вам було легше, щоб ви так не нервували. Я кажу, ну окей, добре, я згодна. Мене направили в Національний інститут раку, де на мене дивилися великими очима, де ви були всі ці роки, я кажу, де я лікувалася, де. Там мені вже поставили діагноз, і коли я отримала папірець з написом залозова карцинома, я, чесно кажучи, діагнозу не злякалася. Чому? Тому що на той момент я вже розуміла, що і ця пухлина, вона змінювалася, вона росла, я просто розуміла, що це не може бути вже просто чимось таким, тобто це вже має якийсь інший характер. Але я в той момент я побігла, бо мала дуже чітку мету. Я мала вилікуватися. Що мені допомогло? До речі, я прошу вибачення, або до того, що ми будемо постійно говорити про одне і те саме, ми з дівчатками, і це правда, як Міла сказала, це не за того, що нам немає чого сказати. Просто це дуже важливі речі. І це ті речі, які проходить кожна з нас. І цей досвід, який ми вже маємо, і нам дуже хочеться цим досвідом з вами поділитися, саме для того, щоб ви мали цей позитивний досвід. Я усвідомила, що всі ми смертні. Так, рано чи пізно, звичайно, ми всі хочемо, щоб це було пізніше, але всі ми помремо. Це дало мені відповідь на питання, чому я. Бо так просто сталося. Я дуже хотіла повернути собі своє життя. А на той момент, в той рік, на той момент, коли я почула діагноз, в мене були класні плани, бо я мала пропозицію роботи, я хотіла переїжджати до Львова, жити, я вже все про це думала. Ми планували четверту дитину, ми хотіли поїхати на море, тобто в мене були класні плани на рік.
Але в один момент все це рухнуло. І я мала одразу, по-перше, прийняти діагноз, по-друге, думати, як я зміню своє життя, тому що я не мала зупинятися на тому моменті, коли я почула діагноз. Разом з тим, я після операції пройшло, мабуть, півтора місяця, я дуже мучилася, що я не можу працювати в той період. Я була до операції була пекарем. На жаль, я не змогла потім працювати пекарем після операції, але я пішла в ту саму сферу працювати менеджером по продажу. Я дуже мучилася, що я мала чекати ще там півтора місяці реабілітації і хотіла повернути той самий темп. На жаль, за півроку я не змогла витримати цей темп, і мені прийшлося звільнитися. І в той час я не помітила, як прийшла депресія. Я майже весь час лежала в ліжку. Так, в мене троє дітей, звичайно, я готувала їсти, я дивилася за дітьми, я спілкувалася з чоловіком, але коли нікого не було вдома, я просто лежала в ліжку. І мені здавалося, що це так нормально, так природньо, так, нормально, що все нормально, я лежу в ліжку. Але я це зрозуміла лише тоді, коли я встала з ліжка. І я зрозуміла, що щось тут не так, що чому я так багато часу провожу в ліжку. І я звернулася до психіатра. Я пройшла медикаментозне лікування депресії, і дуже хочу звернути вашу увагу до того, що треба звертатися до спеціалістів. Психологи підтримують нас емоційно. Мене протягом цих 2 років підтримувала психолог, за що я неймовірно їй вдячна, але бувають випадки, коли вже психолог не може, їй потрібна так само допомога спеціаліста, і прошу звернутися до іншого спеціаліста, до психіатра. Не боятися, бо ці ліки, вони дійсно допомагають трошки привести наш мозок з нашим тілом в якусь енергію. Я відчайдушно просила про допомогу, я шукала її, де взагалі я могла знайти цю допомогу. Я зверталася до родичів, чоловіка, але на той момент вони давали мені ту допомогу, яку вони могли мені дати, мені було мало. Мені ця допомога не подобалася, але ця лекція Таша нам розповість якраз про те, як про допомогу і підтримку родичів. І головне, що я зрозуміла в той момент, це людина, яка дійсно може мені допомогти, це я сама. І я почала думати про те, як я можу змінити життя і що я можу зробити для себе. Це фотографія, це я після операції на наступний день, мені вже було сумно, я почала вже веселитися, фоточки робити. Ця фотографія, це я перший раз помила голову. І хочу вам сказати, що це було реальне досягнення, адже рука майже не піднімалася. Я повзала по ванні, сказала, я все одно її помию. Щоб ви розуміли, в мене немає там душова кабіна, і рука вона взагалі не піднімається, тобто ти можеш якось там тільки підкинути, але казала, ні, я це зроблю. Потім там другий етапом було, я порізала хліб. Теж те саме, це було нереальне досягнення, бо коли тримаєш ніж в руці, то ти можеш тільки прикласти до хліба. Тобто зі силою надавити і порізати ти не можеш. Але, я не знаю, це те, що в тебе є всі твої сили, ти просто в той ніж вкладаєш, але я таки це зробила. Треба хвалити себе за маленькі радості, за маленькі перемоги. Треба шукати те, що ви можете зробити, і дуже собі бути вдячними за це. І казати, який я молодець або яка я молодець, що я це зробила. Треба повернути свою значимість собі, свій досвід і свою важливість. Я вибрала для себе шлях адаптації, а не скорення обставин, і пропоную вам вибрати таку позицію і бути щасливою за будь-яких умов. Далі я б трошки хотіла, це теж про те, що казала і Міла, і дівчатка, ще хотіла раз заакцентувати на цьому. Ти сильна або ти сильна, ви сильні. Це той факт, треба його прийняти як аксіому. Це той факт, який дасть нам змогу пройти все лікування і прийняти діагноз, з яким ми стикнулися. Просити про допомогу не означає здатися. Повертаючись до пункту першого, сильним людям дуже важко просити про допомогу, бо вони звикли розраховувати лише на себе, але бувають випадки, коли ми просто вимушені цю допомогу приймати, і ми маємо про цю допомогу попросити. Це там подивитися за дітьми, приготувати їсти, не знаю, подивитися за домашніми улюбленцями, тобто це та допомога. А знов таки наші близькі і родичі, вони дуже хочуть нам допомогти, але не завжди знають як, не завжди можуть нам допомогти. Тому що мені, наприклад, друзі казали, Дарина, нам легше тобі дати гроші, ніж просто з тобою навіть спілкуватися. Ми не знаємо, ми не можемо. І це теж їхня допомога, і цю допомогу теж треба прийняти. Уміти приймати так само важливо, як і вміти давати. Не всі ми знаємо, як правильно підтримати людину, як правильно висловити свої емоції. Тому
дуже важливо сприймати ту допомогу, яку нам дають родичі, і бути вдячними за цю допомогу. Звертатися до спеціалістів, те стосується у всіх спеціалістів. Жодні альтернативні методи лікування не були доведені медично, тому треба звертатися до медиків, до традиційної медицини. Це стосується так само і психоемоційного стану, психологів і психіатрів. Шукаю однодумців та людей, які готові тебе вислухати і підтримати. Знов-таки, для наших родичів і друзів це таке саме потрясіння, як і для нас. І вони проживають ті самі періоди прийняття, як і ми. Тому треба шукати людей, які готові вислухати. Я в свій час додалася в групу закриту у Фейсбуці, де знайшла своїх чарівних подруг, які вже зараз мої колеги. І це нереально важливо. Чому? Тому що, наприклад, ну, я завжди хотіла мати свою найліпшу подругу, і я не знала, що це буде Аня, я знайшла її ось там 2 роки назад, але це правда, це ті люди, які розуміють до дрібниць те, що ви зараз відчуваєте, те, через що ви проходите. І разом з цим це ті люди, які можуть сказати, Дарина, почекай, це зараз етап, він пройде, буде інший етап, і може тобі допомогти бути готовими до цих етапів, підійти. Ти не винна. Це треба теж дуже гарно для себе зрозуміти, тому що ти не маєш бути весела, ти не маєш бути гарною господинею, ти не маєш бути класною дружиною. Ти маєш бути в тому моменті, в якому ти зараз. Якщо ти хочеш плакати – плач, якщо ти дратівлива, якщо ти апатична, якщо ти, не знаю, злишся або, не знаю, хочеш там бокал вина випити – роби це. І треба лише орієнтуватися на себе, не на спільноту, не на близьких друзів, які поряд з тобою, а лише на те, що хочеш ти саме в цей момент. Я не ідеальна, але я унікальна. Ми всі дівчата хочемо бути ідеальними як зовні, так і всередині, так і своїми діями. Але хвороба подекуди показує нас зовсім з іншого боку. Ми набираємо вагу або навпаки худнемо, втрачаємо волосся. Втрачаємо частини тіла, можливість мати дітей, але треба пам'ятати, що в цьому всьому ми залишаємося такими самими прекрасними людьми. Ми не змінюємося своїм єством ніяк. І це треба пам'ятати і думати про це. Я, наприклад, звикаю до себе нової, до свого нового тіла. Я вчуся жити в нових умовах і почала створювати нові звички. Я вже сьогодні казала про свою вагу, вона мені десь там маячить. Але я вже, наприклад, зараз я вже не хочу схуднути. Я хочу залишитися там, де я є зараз, але я все одно для цього прикладаю сили. Але мої звички змінюються. Я вчуся жити в нових умовах, приймаю, що так вже, як було, не буде. Це дуже важливий факт, і вже Аня про це казала. Треба все-таки в якийсь момент зрозуміти, що того життя, яке було в нас до цього, його вже не буде. Але в нас є інше життя, і те, яке це життя буде, вже тільки залежить від нас. Це вже наша відповідальність. Я не порівнюю себе з іншими, я порівнюю себе з собою, яка я була вчора, яка я була місяць назад. Тобто я дивлюся, орієнтуюся тільки на себе. Так само, да, я залишаюся собою, як і ви всі, прекрасними жінками, чоловіками, воїнами, та просто щасливими людьми. І це така футболочка моєї робимо. Я вірю в вас, я дуже вірю в вас всіх, хто тут, тому що я знаю, що якщо ви вже прийшли сюди, то ви вже хочете щось зробити, ви хочете побачити, так, так? Питання, да? Да, зараз я швиденько на путстві, да, що я дуже хочу, щоб сьогодні і зараз ви взяли відповідальність за своє життя на себе, і ви зрозуміли, що найбільша цінність у вашому житті – це тільки ви. Все. Я вірю в вас і дуже хочу, щоб все було у вас добре. Так, я слухаю вас. З другої сторони, туди живуть сюди. Церква підтримує, тепер, бо раніше було дуже важко, коли звертався. І нам вона підтримує.
Дякую вам дуже за те, що ви поділилися. Дякую вам дуже. Чому? Тому що ми дуже радіємо якомусь відгуку, тому що для нас так само важливо. Ми дуже хочемо поділитися з вами тими знаннями, цією енергією і тим досвідом, який ми маємо. Ми дуже хочемо змінити загальне враження, тому що, на жаль, ну, ви почали майже плакати, я вже починаю майже плакати. Просто давайте всі поплачемо. Давайте всі обніматися, як казала Інеса. Просто так, дуже важко знайти людей, які нас будуть чути і підтримувати. Тому ми сьогодні разом, тому ми формуємо цю спільноту. І це місце, де ми можемо бути собою, де ми можемо знайти тих однодумців. Не плачте, будь ласка, ви дуже гарна жінка, не плачте. Дякую вам. Давайте Дарині подякуємо. Кожна історія, яку я тут чую, я не знаю, як вона в вас проростає, але мене вона змінює точно.